Під час новорічних свят хмельничани мають змогу покататися у святково прикрашених новорічних тролейбусах. Новорічний настрій людям дарують самі водії. Цей тролейбус обслуговують два водія, які, як би сказати, до гарного і до культурного дуже неравнодушні. Да. І пасажирам дуже подобається. Деякі кажуть, що навіть приємно їм навіть і за проїзд заплатити гроші. Каже, дуже піднімає настрій такий, робить праздничний настрій, створює, да, пасажирам. Дуже подобається. Два водія, вони кожен рік так прикрашають. Мерехтливі дощики, сяючі кульки та мелодійні дзвоники милують око і не дають забути про свята. Звичайний засіб пересування перетворився на казку, і жоден пасажир не лишається байдужим до новорічної краси. Тролейбус дуже гарний, і він так прикрашений, що мені дуже приємно на мої їхати. І такий він гарний, просто чудовий. Дуже приємно такий тролейбус сісти, тому що зразу нагадує, що Новий рік. І зразу піднімається настрій. Містом курсує три дивовижних тролейбуси під номерами 6, 7 та 10. Прикрашати свої машини у водії вже стало традицією. Кожного року у салонах з'являються нові прикраси. Пасажири, яким пощастило зловити новорічне диво серед звичайних тролейбусів, із вдячністю кажуть, така машина не може не подобатись. Ну як він може не сподобатися, коли стільки вклали люди свого настрою, бажання зробити настрій іншим людям. І мені, звичайно, подобається, приходиш, роздивляєшся, маленькі радості перед святкові. Це дуже приємно. І дякуємо тим людям, які хоча б крапельку для нас постаралися всіх. Ну я вже не перший раз їду в такому тролейбусі, ще є один, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну це дуже приємно, піднімає настрій, особливо для дітей. А коли діти сміються, то це радість для всіх. Розумієте, так як і в мене, і внучка дуже є, як я її крепко люблю зараз. От якби вона побачила, вона б зараз хотіла б щось би відірвати, правда, бо вона ще маленька, ну, дід би її не дозволив. Але дуже приємно, я вважаю, що це людина, котра за кермом тролейбуса, вона дуже любить свою роботу і любить свою машину. А коли так, то значить вона прекрасно возить людей, і людям тоді добре, зручно. Святкові тролейбуси не знімуть свого яскравого вбрання аж до водохреща, а отже кожен має шанс потрапити до новорічної казки. Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.